20 февраля, 16 год, квартал. Це перше воно. Чому завжди питав, що не було того, да, щоб зробили пам'ятник, зробили стелу, зробили дефіатр фільмів і все інше, а про них по суті, заради чого вони загинули, забули. Ну так то, що таке було. Я б підтримував максимально зусиль, щоб я спитав, але я сам не знаю.